Деескалація чи план Б? Міноборони РФ заявило про відведення частини військ. Дума просить Путіна визнати ОРДЛО. Залізна солідарність. Комітет нацбезпеки Литовського Сейму завтра, у день прогнозованого вторгнення РФ, проведе виїзне засідання у Києві. Українські підрозділи на Сході опановують нову високоточну зброю. Яку саме, розкажемо у випуску. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. Отже, головною новиною сьогодні стало повідомлення Міноборони РФ про повернення підрозділів Західного та Південного військових округів з навчань до пунктів базування. І ще раніше кремлівський речник Пісков заявив, що Кремль готовий до переговорів щодо ситуації довкола України та гарантій безпеки для Росії. То чи варто розцінювати ці заяви як крок Москви до деескалації ситуації? Про реакцію Києва та наших євроатлантичних партнерів Олена Абрамович. Великого полегшення в Києві, Брюсселі та Вашингтоні після заяв Кремля не відчули. Міністр закордонних справ України одразу повідомив своїм західним колегам. До обіцянок Москви ставиться обережно. З Російської Федерації постійно лунають різні заяви. Тому у нас є вже правило, знаєте, не почуємо, тоді повіримо, а побачимо, тоді повіримо. Побачимо відведення, повіримо у деескалацію. Натомість генсек НАТО заявив, є підстави для обережного оптимізму та немає для того, щоб говорити про реальну деескалацію. Москва досі не відповіла на пропозицію Альянсу провести чергові консультації. У середу в Брюсселі зберуться міністри оборони країн НАТО і, попри останні заяви, тема зустрічі залишається тривожною. Можлива атака Росії на Україну. Те, що ми бачили ще з минулої весни, що вони пересувають свої війська туди-сюди, але це не є ознакою реальної деескалації. Часом ми спостерігаємо, що на певні позиції приводять не лише війська, а й важку військову техніку. І тоді вони відводять частину чи більшість військ, але техніка залишається. І за потреби є можливість дуже швидко повернути людей назад. Аналогічні перестороги пролунали й від представниці США в НАТО. Мовляв, спочатку потрібно подивитися та ретельно перевірити, чи справді частина російських військ повернулася на місце своєї дислокації. Можливо, ви пам'ятаєте, наприкінці грудня минулого року Росія зробила схожу заяву. І коли ми перевірили і промоніторили ситуацію, то не помітили жодних ознак деескалації. Відтоді ми лише спостерігаємо рух російських військ у протилежному напрямку. Дія, не слів, від Росії вимагає міністр закордонних справ Німеччини. Водночас французький уряд пояснив нинішній розвиток подій як результат дипломатичних зусиль президента Макрона, який минулого тижня 6 годин вів перемови з Путіним. Якщо все підтвердиться, то, звичайно, це позитивний сигнал. Це було б ознакою деескалації, якої ми чекаємо вже кілька тижнів. А також підтвердило б, що ми мали право відновити діалог. Нагадаю, відвідавши Москву та спілкуючись із Володимиром Путіним, президент знову розпочав діалог із Росією саме для досягнення стабілізації чи навіть деескалації. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». І, власне, уже після заяв російської сторони про відведення від північних сусідів прийшла іще одна новина. Російська Державна Дума підтримала звернення до Путіна про визнання так званих ЛДНР. У документі йдеться про необхідність визнати самопроголошені республіки на території окупованих Росією Донецької та Луганської областей. За інформацією російських ЗМІ, тепер остаточне рішення має ухвалити їхній президент. У Міністерстві закордонних справ України відреагували, заявивши, визнання Росією так званих ЛДНР означатиме фактичний і юридичний вихід Федерації з Мінських угод. Українські законотворці обурилися наміром російських. Верховна Рада сьогодні теж відреагувала на плани російської сторони фактично узаконити від'єднання від України частини нашої суверенної території. Реакцію парламентаріїв чула та бачила Яна Танчак. На
йти на поводі в Росії, не визнавати незалежність так званих ЛДНР. Народні депутати від самого ранку закликають світ. Звернулися до ООН, Єврокомісії, Європарламенту, ПАРЄ та НАТО, а також до іноземних урядів і парламентів. Кремль має намір визнати незалежність самопроголошених утворень на тимчасово окупованих українських землях. Ми цього абсолютно не можемо допустити, тому звертаємося до міжнародної спільноти і закликаємо не визнавати будь-які рішення Кремля щодо самопроголошених утворень. Нардепи кажуть, Росія таким рішенням одноосібно виходить із Мінських угод і самостійно ховає їх. Вони завели себе в глухий кут і ще раз продемонстрували, що вони є стороною цього конфлікту. Тепер вже не вдасться їм на міжнародній арені казати, що нас там нету, тобто їх. Це розкриття карт. України з'являються остаточні підстави для того, щоб виходити з мінського процесу остаточно і невідворотно. Тобто не виконувати мінські домовленості? Треба про них забути в цьому моменті. Народні депутати закликають світ до нових антиросійських санкцій. Це вже кінець Мінська. Це вже привід для посилення санкцій, це вже привід для того, щоб в першу чергу Франція і Німеччина, а також Сполучені Штати і Великобританія, як наші гаранти по Будапешту, мають вже сьогодні робити відповідні заяви, рішення щодо посилення санкцій щодо Російської Федерації. Просять міжнародних партнерів українські парламентарії продовжувати тиснути на Росію, щоб хоч якось стримувати агресивні воєнні плани Федерації щодо України. Засудити дії Російської Федерації, спрямовані на безпідставне розширення військової агресії проти України. Запропоновані проектом постанови заходи сприятимуть консолідації мирних міжнародно-правових зусиль з метою недопущення ескалації військової агресії Російської Федерації проти України. На цьому пленарному тижні нардепи обіцяють підвищити зарплатню українським військовим, щонайменше на 30%. Придумали, де взяти гроші, піднімуть ренту на видобуток газу. Яна Данчак, Анна Каменєва, Володимир Самченко, Олег Невідомський. Новини, телеканал Інтер. Черговою одіозною спробою порушити суверенітет України та явним порушенням Мінських угод назвали рішення Держдуми РФ у США. Ми разом з Україною, йдеться у реакції посольства США в Україні на голосування в Російській Думі. Ну а тим часом уряд Сполучених Штатів продовжує курс на підтримку України і не лише військову. Вашингтон запропонував Києву гарантії суверенних кредитів на суму до мільярда доларів для підтримання економічних реформ та продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом. Про це йдеться в заяві державного секретаря США Ентоні Блінкена. Він зазначив, що такі заходи допоможуть Україні забезпечити економічну стабільність та процвітання в умовах дестабілізаційної поведінки Росії. І це ще не все про дружню підтримку. Летальне озброєння та кредит майже на 400 мільйонів доларів надасть Україні Канада. За словами прем'єр-міністра Джастіна Трюдо, зброї буде на 6 мільйонів. Зокрема, це автомати, снайперські гвинтівки, пістолети, карабіни та набої. Нагадаю, раніше з Канади доправили засоби захисту для військовиків, а також розвідувальне обладнання. В Оттаві наголосили, що надання зброї спрямовано лише на стримування Росії. Ми не шукаємо конфронтації з Росією, але ситуація змінюється дуже швидко, і ми маємо ухвалювати оперативні рішення. Хочу запевнити, Канада і надалі підтримуватиме Україну у її прагненнях до незалежності та суверенітету, і у її шляху до самозахисту. Наша пісня гарна й нова. Путін знову звинуватив Україну у порушенні Мінських угод і прав російськомовного населення. Виклав він це на прес-конференції після переговорів з німецьким канцлером Олафом Шольцем, який сьогодні прибув до Москви з Києва, де напередодні зустрівся з українським президентом. Тирада Путіна пролунала у відповідь на заяву Шольца, що війна між Росією та Україною не повинна розпочатися і терміново потрібна деескалація. Ну, а що ж до тем переговорів, то серед інших питань сторони обговорили енергетику. Йшлося як про Північний потік-2, так і про постачання газу через Україну, яке, як запевнив кремлівський очільник, РФ продовжить. Але якщо на це буде попит з боку європейських імпортерів, і якщо газотранспортна система України буде в належному технічному стані.
Україна визначила коридор для безпечного заходу торговельних суден до чорноморських портів. Міністерство інфраструктури на своїй сторінці у Фейсбук доповіло, що Державна служба морського та річкового транспорту України здійснила гідрографічну зйомку в районі Дністровської банки і визначила мінімальну ширину коридору – 1 кілометр із глибинами від 15 до 22 метрів. Протимінні кораблі НАТО прибули до Фінської затоки. Там судна патрулюватимуть акваторії між Фінляндією та Естонією. Два німецькі кораблі вже почали свою роботу. Бундесвер наразі не надає детальної інформації про їхню діяльність, однак вважається, що трапери можуть як ставити міни, так і знешкоджувати їх. У межах співпраці з НАТО Фінляндія та Естонія мають спільну дорожню карту щодо захисту своїх узбереж у Фінській затоці в разі кризових і воєнних ситуацій. Португалія приєднається до сил швидкого реагування НАТО. Офіційний Лісабон підтвердив, що цьогоріч братиме участь у силах реагування Альянсу. Це багатонаціональні об'єднані сили високої готовності, здатні забезпечити швидку військову відповідь на кризу. До складу сил реагування НАТО входить і спільна оперативна група надвисокої готовності, яка здатна мобілізуватися протягом 7 днів. Сьогодні до Києва завітає міністр закордонних справ Італії Луїджі Ді Майо, а за 2 дні з візитом до України прибуде очільниця МЗС Великої Британії Ліз Трас. Тоді ж Київ відвідає маршалок польського сейму Томаш Гроцький. Про свій візит до України найближчими днями оголосили міністри закордонних справ Литви, Латвії та Естонії. Головна тема для обговорювань – ескалація ситуації вздовж українських кордонів та шляхи стримування російської агресії. Виїзне засідання у Києві завтра проведе Комітет нацбезпеки та оборони Литовського Сейму. Нагадаю, раніше американська розвідка попереджала про плани Кремля атакувати Україну саме 16 лютого. Водночас посол Литви в Україні Вольдемар Сарапінас наголосив, нині Києву необхідна як військова підтримка, так і політична солідарність. І цитую, Литва її демонструє. Також Сарапінас зазначив, посольство Литви найближчим часом не планує залишати Київ та переїжджати на захід України на тлі ймовірного вторгнення з боку РФ. Ба більше, Литва направить в Україну військових інструкторів, які навчатимуть українських бійців використовувати ракетні системи «Стінгер». За інформацією Міноборони Литви, група солдатів дивізіону протиповітряної оборони країни проведе навчання своїх колег в Україні, цитую, у найближчі кілька тижнів. 100 років виповнюється сьогодні від першого засідання постійної палати міжнародного правосуддя. Цей судовий орган був заснований при Лізі Націй 1920 року, а офіційно роботу розпочав саме 15 лютого 1922. 1940 року діяльність палати була зупинена через окупацію Нідерландів Німеччиною. Ну а після Другої світової, 45-го року, палата провела іще одне засідання, а вже 46-го її замінив Міжнародний суд ООН, що до сьогодні є головним світовим органом для розв'язання суперечок між державами. І, до речі, Україна 2017 року позвалася до Міжнародного суду з вимогою притягнути Російську Федерацію до відповідальності за скоєння актів тероризму і дискримінації впродовж її незаконної агресії проти України. У переліку цих актів, зокрема, такі злочини, як збиття рейсу MH17, обстріли житлових кварталів Краматорська та Маріуполь, розстріл автобуса з мирними жителями у Волновасі, вибух під час маршу миру в Харкові 2015 року. Рішення, для якого були підстави. Державний департамент США докладно пояснив свою позицію, навіщо перемістили з української столиці своє посольство. Отже, які були аргументи? Чим Львів безпечніший за Київ? І чи правда, що залишаючи будівлю, американці знищили системи зв'язку та комп'ютери? Дмитро Анопченко розкаже більше. Інструкції та правила з дипломатичної безпеки вимагають залишити посольство в момент, коли ситуація вже загострюється настільки, що подальше перебування становить крайню небезпеку для персоналу амбасади. Невже зараз саме такий момент? Хвилювалася преса і чекала роз'яснень. Речник Держдепу, вийшовши до журналістів, переконує, рішення не було спонтанним.
Ми відчували, що ці дії були абсолютно необхідними, а рішення, які ухвалювали, мали лише одну причину – безпека американських громадян і наших колег, які працюють на місці. Прайс підтверджує, що, залишаючи будівлю, дипломати мають вивезти секретні документи. Так само правила безпеки вимагають знищити частину паперів і комп'ютерного обладнання. У Києві це зробили, але він не має права повідомити більше деталей. А оскільки з української столиці забрали не лише консульських і дипломатичних співробітників, а й відкликали навіть морських піхотинців, які відповідали за безпеку, то охорону порожньої будівлі тепер передали українській нацполіції. Ми вдячні українській Нацгвардії, яка відтепер охоронятиме наше посольство в Києві. Звісно ж, ми налаштовані туди повернутися, коли для нас це буде безпечно. Але що саме підштовхнуло команду Байдена до такого рішення? І головне, чому оцінки щодо загрози, які ми чуємо від чиновників Держдепу, в Пентагоні, Білому домі та заяві урядовців у Києві так різняться? Це доволі дивно, що Штати кажуть про найвищий рівень загрози, що напад може статися в будь-який момент, хоч завтра. Америка вже посольство забирає, а в Україні весь час запевняють, що не бачать підстав для повномасштабного вторгнення. У Держдепі це коментують так. Мовляв, роблять свої висновки з того, що бачать на кордоні, і абсолютно всі ці дані має Київ. Ми в дуже тісній координації з нашими українськими партнерами. Вони мають усю ту інформацію, що є в нас, і ми ділимося величезними обсягами даних. На нашу думку, президент Путін ще не ухвалив рішення щодо подальших дій, але загроза, вона тут. Її всі бачать. Держдеп ще раз закликає громадян США терміново залишити Україну. Ба більше, визначився, як діятиме, якщо потрібна буде негайна евакуація. Дипломатів і співробітників західних структур зі Львова одразу ж вивозитимуть до Польщі. А для американців на українсько-польській ділянці кордону відкриють контрольно-пропускні пункти. Їх контролюватимуть військовики з тих підрозділів, які Штати перекинули на польську територію. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». На сході ворог не припиняє обстрілів. Протягом минулої доби супротивник 5 разів порушував режим тиші, застосовував стрілецьку зброю та гранатомети. Двоє армійців зазнали поранень, їх доправили до шпиталю. Ну а їхні побратими вже опановують американську та британську зброю. Комплекси НЛО та М-141. На що вони здатні, бачив наш кореспондент Ігор Левинок. Зброя союзників у військах і вже на Донбасі. Українські десантники відпрацьовують застосування американських та британських гранатометів в умовах, наближених до бойових. Наші армійці мають завдати блискавичного удару по виявленій колоні ворожої техніки. І це саме зараз буде відбуватися. Наші десантники мають використати британські гранатомети «НЛАВ». Результат перевершив усі очікування. Один постріл, одна ціль. Шансів врятуватися екіпажу танку після влучання в нього такою ракетою – нуль. Т-72, Т-64, Т-62. Відривається аж башня, коли вона детонує. Степан зізнається, стріляв з британського гранатомета бойовим зарядом уперше і не схибив. Зброя проста у використанні і високоточна. Це дуже продумано. Дійсно, річ варта своїх коштів. Британський НЛО стріляє за принципом «спіймав ціль в оптику, вистрілив і забув». І головне, підготовка гранатометників триває не більше двох діб. Постріл! Бійці випробовують і іншу грізну зброю – американський протибункерний гранатомет М-141. Його потужність вражає. Пробиває 208 мм бетону. За стрільбами спостерігав командувач операції Об'єднаних сил генерал Олександр Павлюк. Ми вивчаємо різні самі складні варіанти розвитку ситуації, щоб бути в отруйному. Тому ця зброя буде застосовуватися при безпосередньо наступі агресора на нашу територію. Я думаю, вся інша зброя здатна зупинити любого агресора.
Командувач закликає: вірте у Збройні сили України, як це робить його родина. Дружина і дві доньки, вони в Україні і покидати батьківщину не збираються. Я скажу, все буде добре, все буде Україна, вірте Збройним силам. Вони вірять. Їх постійно питають, що там батько каже. Батько каже, що буде нормально. Українські солдати кажуть, зброя від союзників – то добре. Але не тільки нею можна бити ворога. Новітні вітчизняні розробки – не гірші. І це додає упевненості у власних силах. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Росія споряджає до України найманців, щоб підготувати привід для вторгнення. Про це повідомляє Reuters. За даними джерел американської інформаційної агенції, РФ може використати найманців, аби посіяти розбрат і паралізувати Україну за допомогою точкових політичних убивств. За інформацією Reuters, це найманці з російських приватних військових компаній, тісно пов'язаних з ФСБ. Зокрема, серед тих, кого відправили до України останніми тижнями, був екс-офіцер ГРУ, який свого часу засвітився у групі Вагнера. Двох агітаторів, які працювали на ворога на території України, напередодні затримали СБУ. Перший – це громадянин України, який поширював фейки, вигідні Кремлю, організовував проплачені акції та намагався підробити мільйон підписів за імпічмент президенту. Неодноразово виступав в ефірах російських та українських телеканалів, відкрито звинувачував наших військовиків в обстрілах мирного населення, регулярно їздив за кордон для особистих зустрічей з російськими кураторами. Друга затримана – це агентка так званого МДБ ЛНР. Вона збирала розвіддані для скоєння атак з використанням вибухівки проти підрозділів СБУ. Ну а спільне в обох колаборантів і те, що обоє отримували вказівки електронними каналами зв'язку, і стаття, за якою їм тепер оголошено підозру 111-та державна зрада. Сьогодні Служба безпеки України розпочинає багатоетапні контрдиверсійні навчання. Відбуватимуться вони у більшості регіонів. Основну увагу зосередять на прикордонних районах. Під час тренувань відпрацюють взаємодію силовиків та органів влади, виявлення та затримання диверсантів, а також посилення захисту стратегічних об'єктів. Триватиме вишкіл до початку березня. Жителів просять із розумінням поставитися до можливих незручностей. Мер Києва Віталій Кличко закликає жителів столиці вступати до лав територіальної оборони, щоб захистити свої родини та свою країну. Він наголосив, що Україна має сильну армію і столиця всіляко підтримує процес формування тероборони і виділила вже 110 мільйонів гривень для її фінансового забезпечення. Ну а на випадок надзвичайних ситуацій у Києві підготовлені підземні укриття. Їхні адреси можна переглянути на спеціальній мапі, затвердженій Київською міською адміністрацією. Тільки в одному випадку ми можемо захистити нашу країну. Коли пліч-о-пліч будемо захищати, коли будемо не ховатись, коли кожен агресор буде розуміти, якщо він зробить агресію, він отримає дуже жорстку відповідь. Дякую всім тим, хто доєднався до територіальної оборони і тим, хто хоче доєднатися. Майже 30 тисяч нових випадків ковід зафіксовано в Україні минулої доби. 305 пацієнтів померли, одужали понад 23 тисячі. Найбільше інфікувань у Києві – майже 5 тисяч за добу. Далі йдуть Дніпропетровщина та Харківщина, повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Канада вперше застосує закон про надзвичайні ситуації через протести в Україні. Про це оголосив прем'єр Джастін Трюдо. Закон, зокрема, надає більше повноважень поліції для відновлення порядку. Трюдо наголошує, усі заходи будуть розумні та пропорційні загрозам. Нагадаю, в Канаді вже кілька тижнів тривають протести проти карантинних обмежень. Мітингарі вдавалися до блокування столиці та критично важливих автошляхів. Спочатку вимагали скасування ковід-сертифікатів для далекобійників під час перетину кордону, а потім і для всієї країни. Трохи мирних новин. На кінопремії «Оскар» з'явилася нова номінація. Тепер глядачі зможуть самостійно обрати улюблену стрічку, яка отримує неофіційну нагороду у спеціальній номінації. Голосування відбудеться у соцмережах. До того ж, троє інтернет-користувачів, які долучаться до голосування, стануть гостями наступної церемонії «Оскара». А ще п'ятеро отримують подарунки. Така ініціатива на 94-й церемонії кінопремії відбудеться вперше, за інформацією американських ЗМІ. До цих дій організатори заходу
Заходу вдалися через падіння рейтингів останніх телетрансляцій «Оскара». І це всі повідомлення наразі. Мої колеги вже готують для вас остаточні підсумки дня. Вони будуть у подробицях рівно о 20:00. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.